Ну що, вийшов другий трейлер Метро 4. І звісно, що інтернет знову почав горіти так, ніби хтось кинув гранату прямо в бочку з бензином. Минулого разу ви якимось незрозумілим чином розігнали першу частину реакції на 35 тисяч переглядів. 35 тисяч. Я досі не розумію, як ви вже взагалі ви це дивилися і хто це взагалі дивився, але ви дійсно божевільні. Я поки монтував той ролик, морально постарів років на 7. Тому сьогодні ми знову ліземо в це радіоактивне болото коментарів, але вже з новим трейлером, який вийшов вчора. Сподіваюсь, ця частина хоча б 3000 набере, бо після прочитаного мені дійсно хочеться не аптечку, а курс у психотерапевта. І, звісно, погнали пірнати в реактор. З вас лайк, підписка і поїхали. Одразу хотілося б сказати, що перш ніж ми перейдемо до перлів цих, давайте прояснимо одну річ. Люди чомусь поводяться так, ніби метро тільки зараз раптово стало політичним, наче вони 15 років грали в серію із закритими очима. Метро завжди була про це. Це серія про диктатуру, культ війни, пропаганду та людей, які вмирають через амбіції еліт. Ну, дехто почав пізнавати знайомі риси. І ось тут починається паніка. Вони ображаються не на гру, а на те, що гра перестала бути комфортною і почала, звісно, нагадувати реальність. І під тим роликом я читав всі коментарі чесно, і мені писали, що чувак, давай, якщо ти читаєш англійські коментарі, да, від якихось там на англійській мові, то ти не будеш сприймати ці коментарі як від людей з тих країн, типу там Америки чи Норвегії, а просто будеш вважати, що це росіяни пишуть на англійській мові через перекладач. Окей? Ну, а ви в коментарях, звісно, напишіть, як ви думаєте, це реально промиті люди саме пишуть з тих країн, там з Америки і так далі, чи все-таки це росіяни і білоруси? Мені буде цікаво почитати. Ну, отже, давайте почнемо. Перший коментар досить забавний, написано, що, звісно, ми всі чекаємо русський язик в ігрі. І знаєте, що я можу сказати цьому чуваку? Нік у нього вкусний пельмень, і у мене для тебе є одна дуже-дуже гарна новина. Тому що ви вже отримали, в принципі, те, що чекали. Ви хотіли повернення в рідну гавань, ну ось ви тепер у своїй власній гавані, де ігри розробляють своїми силами і ніхто їх, звісно, не купує. Чому ви чекаєте щось від студії, яка чітко показала, де їхні цінності? Вийшов другий трейлер, а руської мови так і не з'явилось. Це як стояти під дощем і чекати, коли він сам собою зупиниться. Не дочекаєтесь. А чому саме не дочекаєтесь, я розповідав в іншому своєму ролику, тому можете його подивитися. І такий відос буде ще на каналі. Повністю я присвячу реально відос. Якщо хочете такий відос, то напишіть в коментарях. Наступний коментар досить такий, для мене буде важкий, тому що він написаний англійською. What a stupid decision. Turning the game into stupid Nazi lore. Я спочатку не сильно зрозумів, про що тут насправді йдеться. Чувак, нацисти в метро були з першої частини. Ми це вже розбирали в моїх минулих роликах. Артем їх вирізав пачками ще в 2010 році. Ти в які ігри грав взагалі? Виходить, для тебе це було оригінально, поки це не почало нагадувати щось, що ти бачиш у дзеркалі, якщо ти, звісно, із Запорєбріка. Ну а якщо ти не звідти, то в мене питання, якого фіга? Ти ж, якщо грав у метро, ти міг розуміти, про що ця гра була вже тоді. Чи все-таки люди, які мені писали в коментарях, що насправді це перекладач, були праві? Ну, знову ж таки, я не можу судити, ви в коментарях вирішіть уже на те, як ви вважаєте правильно. Коли в грі нацисти, це лор, а коли це відображення реальності, це вже stupid decision, типу тупість, да? Ну, це вже я називаю подвійні стандарти рівня Бога, тому що, ну так жорстко перевзуватись і мати настільки двояку думку, ну це потрібно дійсно мати талант. Ну, що я можу сказати? З вас лайк, підписка, все, що я можу сказати. А ось і мій улюблений коментар, знаєте, гражданин Імперіум просто написав ахахахаха. Він реально, мабуть, думав, що якщо він напише ось це під відео, типу сміх і типу рофель язик, то розробники такі: о, вибачте, сер, зараз випустимо патч із озвучкою спеціально для громадян Імперії. Це так не працює. Ви живете в ілюзії, що світ типу крутиться навколо вас, хоча насправді світ просто забув про вас. І це, мабуть, болить сильніше, ніж відсутність субтитрів, я не знаю, але подібні коментарі я не особо розумію. Навіщо вставив ролик? Тому що, по суті, коментарі були однакові. Чесно, я шукав більш таких, знаєте, унікальних якихось коментарів, щоб ролик не повторювався, тому що, перший трейлер, який виходив місяць тому, да, коментарі були однотипні. Зараз коментарі однотипні, але я шукав
шукав, чесно, я старався знайти щось більш нове. Ви думали, що інтернет завжди був таким швидким і зручним? Як би не так. Уявіть, ви студент у 2011-му. У вас лише старий ноутбук, купа боргів і мрія вирватися з гуртожитку в реальний успіх. Саме з цього починається SEO or Die. Це не просто гра, це ваш особистий тренажер успіху в інтернет-індустрії. Ви пройдете шлях від перших копійок на сумнівних текстах до масштабних проєктів, де кожна помилка – це мінус бюджет, а кожна перемога – це крок до крутого життя. Цікаво, чи змогли б ви взагалі вижити в інтернеті, де все тільки починалося? Давайте перевіримо. Демка вже є в Стімі. Додавайте гру у вішліст в Стімі прямо зараз, щоб не пропустити реліз. Посилання залишу в описі на гру, тому переходіть. І станьте легендою інтернету, поки це не зробив хтось інший. Наступний коментар від Ардомікса. Серьезно, даже субтитры не добавили. Вы меня очень сильно расстраиваете. Ой, бідненький, тебе так розчарували. А знаєш, що ще розчаровує? Коли в твій дім, в принципі, летить ракета, наприклад. Але про це ми говорити, звісно, не будемо, правда? Ми будемо плакати через відсутність тексту на екрані в другому трейлері метро. Звісно, немає точно доказів точних, що взагалі язик там не з'явиться. Тобто, немає, звісно. Люди писали в коментарях, типу, да блін, немає 100% гарантії. Звісно, да, але просто до цього все йде. І в своїх відосах я начебто не казав, що не буде просто тому, що не буде. Я наче пояснював чому і дійсно давав, як на мене, досить правильні і круті аргументи, чому, в принципі, от язика відказались. Світові компанії зараз займаються демаркетингом вашого регіону, тобто, ну, звикайте, це називається наслідки, тобто, тут я не знаю, що ще додати, типу, да. Ну, а ви доповніть, що ще ви б додали на моєму місці. Ідемо далі. Коментар, знову ж таки, на англійському. Я не знаю, чи це реально промиті люди з інших країн, чи все-таки це перекладач вирішує. Я тут уже ніяк не розберусь, але коментар звучить так. Why does the graphics look the same as Metro Exodus? Perfect English. I was expecting next gen quality. Коротше, чувак каже, що, типу, якого фіга графіка така погана, і вона наче з 2013 року і так далі, і бла-бла-бла-бла-бла. Гарний коментар, і, можливо, ви скажете, що це взагалі не хейтовий коментар, да? Ну, типу, чуваку не сподобалася графіка, окей, це його право, типу, чому б і не написати, але, блін, чувак, Exodus досі виглядає краще, ніж 90% того, що виходить зараз. Це не образа, це комплімент технологіям розробників, як на мене. Ви просто шукаєте, до чого би прикопатися, бо не можете знайти реальних аргументів, до чого би прикопатися. Графіка не та, сюжет не той. А може просто розробники не ті? Спробуй подивитися в корінь, а не в пікселі, і тоді ти зрозумієш, що насправді це не головна причина хейту, чесно. Мені здається, що графіка нормальна, в принципі, враховуючи те, що, по суті, трейлер був знятий, як написали розробники, саме на рушії гри, тобто така графіка буде і в грі. Відколи у нас графіка, як в Метро 2033, це вважається чимось поганим. Мені здається, навпаки, це реально тільки в плюс, тому що там графіка, як на мене, була досить красивою. Ідемо далі. Наступний коментар Большевік Батен. Ну, тут одразу зрозуміло, що це чувак перекладачем використовував, але досить такий, знаєте, дивний коментар, тому що чувак написав, що давайте будемо бойкотувати гру, тому що розробники і автори гри відкрито в своєму твіттері підтримали Ізраїль. Уявіть собі, офігеть. Просто класика. Геополітичний детектив в коментарях, ну, знаєте, от просто, щоб не написати, да? Щоб ще написати. Слухайте, большевік, ти так активно шукаєш приводи для бойкоту, що скоро тобі доведеться, в принципі, бойкотувати власне життя, бо воно теж не відповідає твоїм ідеологічним стандартам. Більшість із вас і так би не купили гру, ви просто шукаєте виправдання своєї токсичності. Це взагалі не бойкот, це, знаєте, внутрішній крик про допомогу. Я не розумію, навіщо бойкотувати те, що, по суті, і так легально ти не отримаєш. Гра 90% що буде заборонена, ну це очевидно на вашій території, тобто ви купити її не зможете. Обхідними путями, обхідними шляхами окей, але це вже нелегально виходить. Скачувати її з торрентів, це вже також виходить нелегально, тому я не розумію це і навіщо, якщо по суті ви так купити ви її оригінальну, тобто легально не зможете. Ну а твій тейк про те, що розробники, видите ли, просто підтримали Ізраїль в своєму твіттері, офігеть, да як вони взагалі посміли. Да, дорослі люди написали свою думку про те, що виходить в світі, зараз відбувається, і їм, має бути за це якось стидно, да? Офігеть. Наступний коментар. Андрій Марк. Знаєте, такий досить дивний також коментар, і такий коментар був і в минулому ролику. Да, Exodus будет последней нормальной частью, тут сюжет совсем шизовый.
Сюжет шизовий, я не особо зрозумів, про що він, тому що, блін, чуваки, у метро завжди була містика, там завжди була телепатія, там завжди були чорні, що спілкуються через сни. Тобто там містика завжди була. Що для тебе нормально взагалі? Нормально це коли все зрозуміло і не треба думати, ну тоді тобі в інший жанр. Там можеш в Тетріс пограти, я не знаю, там можеш ще в якісь ігри 3 в ряд там пограти. Метро це про рефлексію. А якщо ти не здатний рефлексувати, то для тебе все буде шизовим, і тобі все буде здаватися якимось не таким, і якимось взагалі дивним і шизовим. Ну, очевидно. Типу, а що нормального, що шизового? Не особо розумію. І настільки абсурдних коментарів було багато під другим трейлером метро, що мені дійсно здалося, що, мабуть, їх навіть більше, ніж було під першим трейлером метро. Тому що, блін, ну настільки незалежні і горді. Але чому ви всі так бігаєте за контентом від ворожих студій? Це якийсь від, я не знаю, стокгольмського синдрому, мабуть. Ви ненавидите західні ігри, ви бойкотуєте їх, але при цьому сидите в коментарях під трейлерами, чекаючи російську мову. Ви самі собі суперечите в кожному реченні. Виглядаєте так, як підліток, який закрився в кімнаті і кричить: "Я вас, блін, ненавиджу", але продовжує виходити на вечерю. Не розумію чому. І в коментарях, коли під мої відоси, в принципі, приходять подібні коментарі, то мої підписники і просто глядачі вам це, звісно, пояснюють. І пояснюють, як на мене, ну, більш навіть дослівно і більш правильно навіть, чим це роблю я в своїх відосах. І знаєте, що найсумніше у всьому цьому? Метро ніяк не змінилося взагалі. Це все та ж сама гра про виживання в світі, де люди втратили людське обличчя. Просто раніше це було літературним вимислом. Тепер ви дивитесь на цю гру і бачите в ній себе, свої вчинки і своє майбутнє, і взагалі реальність. І вам це, звісно, не подобається. Тому ви пишете про політику, про якийсь там незген, про бойкот взагалі. Ви боїтеся не сюжету гри, ви боїтеся того, що ця гра виявилася занадто правдивою, і в першу чергу вона вийшла. Ну, ще не вийшла, але в першу чергу, да, вона виходить. В другу чергу, те, що по суті розробники дійсно зробили такий, ну, досить вагомий такий жест. Вони начебто вже на 90% відмовились від руської мови, що в принципі раніше здавалося б нереальним. Ну ви згадайте 22 рік, 21 рік, навіть 20-й рік. Казали, блін, ну якщо ви відмовитеся, ви втратите ринок, там у вас не буде ніяких продажів, у вас не буде взагалі популярності. Тобто, пам'ятаєте, да? А тут такий сміливий, досить реально сміливий факт і досить сміливий рух від розробників. І це, звісно, виглядає дуже показово. І це не проблема розробників, це ваша абсолютна проблема. І ми ще, звісно, повернемось до цієї теми, бо це болото і воно не збирається висихати. Можливо, гру анонсували, їй сказали, що вона вийде в лютому 27-го року. Тобто у нас є цілий рік подивитися ще парочку трейлерів, да, щоб якось там розібрати усі коментарі. Але якщо на цьому ролику ви наберете я не знаю, хоча б 10 тисяч переглядів спочатку, да, я вже не говорю про 30К. Очевидно, там був перший трейлер, там було більше переглядів, тому що, очевидно, це був просто бах, це був просто бам в інтернеті. Другий трейлер, очевидно, він більш хайповий, тому що багато чого показали, але подивимось, що буде по переглядам. Якщо ви напишете багато топових коментарів, якщо ви реально підтримаєте мене лайком, підпискою і напишете багато топових і не топових коментарів, теж, да, треба розбавляти, тобто треба і тупих коментарів написати, щоб було потім з чого вибирати. От, якщо ви це все зробите, то третя частина такого відоса точно буде на каналі. Дякую, що додивилися цей сеанс групової психотерапії. Пишіть у коментарях, що ви думаєте взагалі про ось ці коментарі, як вам такий контент, як вам відос, і в цілому, що би ви відписали, і як вам взагалі другий трейлер метро. З вами був я, Ван Геймс, побачимось дуже скоро в нових відосах. Пока!